Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо і вітаємо металургів з Днем металурга, який буде святкуватися у цієї неділі. Поговоримо ми про стан тенденції розвитку металургії в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема. У прес-конференції беруть участь Сергій Мацебора з варювальних труб та Андрій Корнейчук, підручний сталевара, представник профільної профспілки. Доброго дня! Доброго дня. Завчасно я вас не вітаю, тим не менш, напередодні вашого свята хочеться поговорити про металургію в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема. Перше питання буде дуже, дуже простим, щоб просто зрозуміти для себе і для телеглядачів. Хто такі металурги? Металурги – це люди із стальними нервами і залізними серцями, гарячими серцями. Що повинен вміти знати металург для того, щоб робити свою справу добре? Все повинен знати. Але перш за все, має бути фахівцем своєї професії і любити свою професію. А ви як думаєте, Андрій? Треба знати технологію виробництва сталі. Якщо не знаєш технологій, ти не зможеш приміняти свої навички у виробництві. На Дніпропетровщині на сьогоднішній день в якому стані знаходиться металургія? Скажімо так, в стані кризи перманентної. Незважаючи на те, що начебто підприємства працюють, зростають продажі, але якщо говорити, наприклад, про трубне виробництво, так, то воно зазнає певної кризи через проблеми з виходом на світові ринки. А це пояснюється рядом причин і перш за все відсутністю модернізації, відсутністю сучасних технологій, сучасного обладнання, яке б відповідало світовим нормам. Через це виникають проблеми з відповідністю продукції світовим стандартам. Хочеться додати, що Інтерпайп Сталь у першому півріччі скоротила виплавку сталі на 17%, що повідомляє Інтерфакс Україна. А загалом по Україні? Так, інформація по Україні, за даними «Укрметалургпром», що Україна у першому півріччі скоротила виробництво сталі на 7,6%. Це з чим пов'язано? З відсутністю модернізації виробництва чи ще якісь фактори впливають на це? Основними причинами зниження виробництва в першому півріччі – це зниження цін і скорочення попиту на металопродукцію, а також наявність надлишкових сталеливарних потужностей у світі. Угу. Скажіть мені, от коронакриза, да, там світова криза в світі, да, економічна криза, якось позначилася на виробництві металургії? Звичайно, падає попит на цілу низку товарів, в тому числі на продукцію металургії. Відповідно, загострюється конкурентна боротьба на світових ринках. І для цього, знову ж таки, треба покращувати технологію і знижувати собівартість продукції. Тому що собівартість от українських металургійних виробів, вона занадто висока за світовими мірками. Якість того металу, да, тих металовиробів, які виробляються в Україні, Дніпропетровщині, вона конкурентноздатна чи ні? Скажімо так, частково конкурентоздатна. Тобто продукт, який на виході отримуємо, він в принципі відповідає стандартам. Але тут питання, якою ціною, яким способом це досягається. Якщо говорити про трубне виробництво Інтерпайпу, наприклад, то там продукція, яка на виході отримується після от стану, після обробки, вона далеко не завжди відповідає світовим стандартам. І тоді працівники з кувалдою, з напільниками, з болгарками підганяють її вже під той стандарт, якось прагнуть його втиснути. Ну, на виході то отримуємо те, що треба. Але це ручною працею, зайвою працею, непотрібною досягається через такі технологічні гріхи, невідповідність обладнання технологічного процесу і тому, що власники власне економлять на модернізації виробництва, не вкладають достатньо коштів, не займаються
модернізації. Андрій, вам є що додати? Ні, цього питання додати мені нічого. Тоді скажіть мені, будь ласка, чому, по-перше, більшість металургійних заводів, да, і виробництв, вони належать кому? Державі чи приватним підприємцям, приватним власникам? Практично повністю це приватний бізнес. Трубне виробництво практично повністю належить пану Пінчуку, це компанія «Інтерпайп». Інші металургійні підприємства належать Ахметову, Новинському, частково Коломойському. І фінансуються вони відповідно без дотацій держави? Чи держава таки якось підтримує ці підприємства? Я б сказав би, що непомітно підтримки держави, незважаючи на заяви там уряду, можновладців про те, що вони там якось підтримують. Особисто я не бачу цієї підтримки, тобто це чисто приватна справа. Тоді в мене питання, напевне, до профспілок. Да? От, чому власники прибуткового бізнесу не хочуть вкладати гроші в модернізацію цього бізнесу? Адже ми, наступне моє запитання буде, куди ми експортуємо наш метал? Ну, наш метал експортується по всьому світу. А чому не хочуть вкладати в обладнання і модернізацію виробництва? Бо і так продається, щоб отримувати більше прибутки, а не втрачати гроші на модернізації. Зрозуміло. Ну, не зовсім зрозуміло. Ти... Ну, власне, вони отримують величезні прибутки через те, що вони, ну, власне, від продажу продукції отримують кошти, а в модернізацію практично не вкладають і утримують доволі низький рівень зарплат, ну, навіть по українським міркам, а я вже не кажу там за європейські, за світові якісь стандарти. Економлячи на зарплатах, на різних соціальних виплатах, вони забезпечують собі надприбутки, їх така ситуація цілком влаштовує. Ну, от щодо зарплат, давайте поговоримо. Який рівень зарплат у металургів? Можна від мінімальної до максимальної. Ми не беремо зараз керуючий склад там, виробництва, комбінатів, але от саме, власне, працівників. Ну, якщо, наприклад, є Interpipe Stalit, то, якщо брати середню заробітну плату, то вона становить приблизно як середня по регіону. Звісно, у основних спеціальностей зарплата буде більша, ніж середня по регіону, а у неосновних, мабуть, навіть нижча, ніж середня по регіону. Ну, якщо говорити, наприклад, за Новомосковський трубний завод, то там нижче, ніж по регіону. Теж сильно відрізняється за професіями, але ну, за середню цифру от, можна взяти 10 тисяч, це чистими, після сплати податків всього. Звичайно, є професії більш оплачувані, є менш оплачувані, залежить від кваліфікації. Але від 10 тисяч це... Це середня. Це середня зарплата. В менш оплачуваних професій менше, там буває 7 тисяч. Я зрозуміла. Скажіть мені, які перспективи розвитку галузі? Що ми можемо зробити, щоб ця галузь вийшла, ну, наприклад, в лідери, да, як, там, серед інших галузей виробництва? Перш за все, покращувати якість продукції. Для цього потрібна модернізація виробництва, для цього потрібне зменшення витрат сировини, енергії, тому що занадто сировинно-ємне це виробництво. І, звичайно ж, підвищення заробітної плати, щоб у людей з'явилась мотивація працювати, і щоб на підприємствах зберігались кваліфіковані кадри. Тому що зараз ми спостерігаємо чималу плинність кадрів. Тобто люди, які прийшли, освоїли професію, щось уміють, знають, розуміють, вони дуже часто залишають виробництво, тому що не бачать для себе перспективи. Ну, кадри міняються, вони не встигають отримати достатній рівень кваліфікації. Власне, і адміністрація, і власники не тримаються за людей. Через це виникають певні проблеми. Профспілки якось можуть вплинути на покращення роботи металургійної галузі? Ну, от саме металургів. Так, звісно, можуть. Для цього потрібно об'єднуватися в дієві профспілки та добиватися гідних умов праці та збільшення заробітної плати. От дивіться, от те, що зараз хочуть вносять законопроект про зміни в закон про профспілки, це покращить чи погіршить вашу роботу і, ну, скажімо так, захист прав працівників? Ну, там є свої плюси і мінуси певні. Але в цілому, звичайно, можливості профспілок звужуються порівняно з тим законодавством, яке є зараз.
Тобто є багато моментів, де можливості профспілок, зокрема на можливості протидії незаконним звільненням працівників, впливу на роботодавців от в плані укладання трудових договорів, колективних договорів, то, звичайно, новий законопроект звужує ці можливості. Ну, от наразі металурги, скажімо так, під час там кризи і під час коронавірусу відбувалося скорочення на підприємствах? Звичайно, звичайно. От якщо знову ж таки говорити по Новомосковському трубному заводу, то минулої осені, жовтень-листопад, значна кількість працівників отримали повідомлення про звільнення. Причому консультації з профспілками не проводились, я маю на увазі офіційні профспілки, коли вже з'явився осередок нашої профспілки, профспілки гірничо-металургійного комплексу, то ми, звичайно, втрутились, стали на захист наших членів, так? І вони не були звільнені. Члени офіційних профспілок, які підконтрольні адміністрації, їх звільняли, при тому адміністрація застосувала ще такий метод дострокового звільнення за умов виплати двох окладів. Це, до речі, процедура, яка не прописана жодним законодавчим актом. Тобто з моменту повідомлення про звільнення працівника, працівник ще 3 місяці має відпрацювати. Людям пропонували за 2 оклади звільнитися негайно. Багато людей скористалися цим, ну, скажімо так, пішли на уступки керівництву і звільнилися достроково, тим самим були порушені їхні права. Тому що ці 2 оклади вони все одно б заробили, працюючи 3 місяці, але ще отримали б надбавки, доплати, премії. От якраз про надбавки, доплати і премії. Які існують соціальні, там, соціальна якась підтримка працівників? От, можливо, ви, Андрій, розкажете мені про це. Так як професія металург є досить шкідливою професією, то є льготні списки, список 1, список 2. Це за умови, за працю у важких умовах. Звісно, є надбавки за роботу із шкідливими умовами праці, вона залежить від умов праці. Максимальна надбавка становить 20%. Також є надбавка за роботу у вечірній та нічний час. От на Дніпросталі у нічний час йде доплата 40%. Звісно, за часи відпрацьовані у нічний час. Якісь, не знаю, там санаторії, профілакторії там даються там родинам металургів, чи такого зараз не існує? Зараз ще існує, але це дуже обмежена кількість. Тому що зараз металургійні компанії проводять цілеспрямовану політику позбавлення від соціальних активів. Як вони називають, це непрофільні активи. Тобто санаторії, дитячі табори, різні соціально-культурні об'єкти. Знову ж таки, якщо говорити по Новомосковську, то завод «Інтерпайп» продав дитячий табір імені Матросова, який в радянські часи називався. Зараз це «Перлина» при Дніпрові, він обласній раді належить. Продали базу відпочинку. Зараз вони відмовилися від фінансування Палацу металургів, де от всі гуртки дитячі, були різні творчі колективи. Зараз його доля зависла на Волосині, його 27 травня мали продати. Через втручання міської ради продаж відклали, але «Інтерпайп» відмовився фінансувати, зараз заморожено. Зараз незрозуміло, що буде з фізкультурно-оздоровчим комплексом і з басейном, їхнє фінансування, по суті, теж припинено. Тобто всі соціально-побутові об'єкти «Інтерпайп» скинув з себе, всі зобов'язання. Скажіть мені тоді, якщо брати, порівнювати, да, Дніпропетровщину і в цілому Україну, Дніпропетровщина яку займає частку, да, по виробництву металу? Ну, якщо є точна цифра, ок, якщо не точна, то хоча б приблизно в відсотках. Точної цифри я, напевно, не назву, але десь до третини точно. Третина? Так, загалом. Якщо говорити про трубне виробництво, то, мабуть, відсотків 80-90. Дніпропетровщина, так? Тому що практично всі трубні заводи зосереджені в Дніпропетровській області. А що є по Україні? Хто що виробляє по Україні, крім Дніпропетровщини? Є величезні сталеплавильні заводи, та ж «Запоріжсталь» в Запоріжжі,
Є два металургійні заводи, комбінати. Комбінат імені Ілліча і Азовсталь в Маріуполі. Є багато гірничо-збагачувальних комбінатів. Той же самий Кривий Ріг, де є південний, центральний і північний гірничо-збагачувальний комбінати. Є гірничо-збагачувальні комбінати, які добувають марганець в Марганці і в Покрові. Тобто достатньо широко представлена металургійна галузь. Скажіть, будь ласка, з Російською Федерацією ми співпрацюємо і досі, чи 7 років війни все ж таки наклали свій відбиток? Наклало. Принаймні офіційно мені невідомо про те, що продукція металургійних заводів направлялася в Російську Федерацію. Андрій, напевно, зараз питання до вас, таке вже воно заключне більше. До дня металургів, що, які, не знаю, подарунки отримують металурги, можливо, якісь премії, можливо, якісь, не знаю, там, надбавки до зарплати чи ще щось? Ну, якщо в минулі роки Інтерпайп проводила корпоративні заходи і влаштовувала концерти, то цього року вона дарує футболки. Зрозуміло. Пану Московську теж абсолютно те ж саме. Працівникам трубного заводу вручили по фірмовій футболці. Це все, що до Дня металурга, власне, було. Ну, тоді я пропоную вам привітати ваших колег-металургів по всій Україні та Дніпропетровщині з професійним святом. Я знаю, що ви це ще зробите в неділю, тим не менш, зараз у вас є унікальна можливість це зробити у прямому ефірі. Так, хочу побажати колегам стального здоров'я, добробуту їхнім сім'ям, безпечних умов праці та гідної зарплати. Щоб зарплата була гідна, треба бути сильним. Щоб бути сильним, треба об'єднуватися у дієві профспілки та відстоювати свої права та інтереси. Долучаюсь до привітань Андрія. Хочу побажати колегам-металургам міцного здоров'я, добробуту. І головне – наснаги боротися за свої права, досягати своїх цілей, а для цього об'єднуватись в дієві незалежні профспілки, які справді захищають інтереси працівників. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Я так само приєднуюся до всіх привітань. На такий, не знаю, стереотип, не стереотип, але мені завжди здавалося, що металурги – це сильні, мужні чоловіки і жінки. Це люди, які працюють, не шкодуючи своїх сил, до сьомого поту, як говорять. І я бажаю, щоб час від часу ви відпочивали, щоб у вас були сили на якісь творчі подвиги, на ваші родини, і щоб все в нашій країні було добре. Гідна зарплата, хороша робота та гарний настрій. Будьте здоровими, щасливими. Скоро побачимось.